Всім привіт, я Стів. Який сьогодні чудовий день. Піду, напевно, я зараз їсти. Як я сьогодні добре виспався. Щось їсти хочеться. Піду до себе на город шукати моркву. Та-там. Квітка. О, морква. Хай ще росте, бо ще не виросла. О, привіт. Ти хто? Привіт, я Флеш. Я сижу, охороняю твою моркву. Пішли на машинах кататися. Пішли. Ого, овечка і корова тут стоять. Флеш, ти де? Сідай на овечку, я сяду на корову. Корова, іди сюди. Флеш, Флеш. Що? Я вже йду. Флеш, сідай на овечку. Овечка, іди до Флеша. Пішли далі шукати машину. Пішли. Ого, кріпер. Де кріпер? Давай уб'ємо кріпера. Давай. Я вбив кріпера. Ура! Флеш. Флеш. Що? Вже ніч починається. Давай будемо спати. Давай. А ти лягай біля мене на землі. Хорошо. Оу, Стів, ти чув щось? Де наша овечка? Зомбі з'їв овечку. Треба їхати звідси. Вставай, Стів. Не хочеться вставати. Ну, поїхали. Сідай на корову. І ти теж сідай на корову. О, порося. Нехай бігає порося. Пішли шукати машини. Пішли. За нами гониться зомбі. Де зомбі? Ззаді, на поросятку. Флеш, злазь з корови, підпалим ТНТ. Підпалюй і доганяй мене. Зомбі взорвався. Да? Взорвався. Пішли далі, пішли.
Флеш, ми прийшли, ми знайшли машину. Флеш, доганяй. Біжу. Є, ми знайшли машину. Ура! Флеш, сідай на машину. Хорошо. Машина, їдь сюди. Поїхали. Почекайте мене.